Останні три роки для Красноармійського управління з газифікації та газопостачання були переломними. Аби крокувати в ногу з часом, відмовитися довелося від багатьох старих технологій. Приділили увагу і прискоренню та здешевленню будівництва нових газопроводів, що дозволило збільшити кількість абонентів та покращити якість послуг. Строительство підземних газопроводів ми сьогодні производимо тільки із поліетилена. Ряд нових технологій ми внедряємо, і ми вже бачимо, що від цього є у нас серйозні результати і є серйозні змінення. Ми участвували і продовжуємо участвувати в проводимому експерименті по виносу прибору учету на лісничні площадки, устройство стояков на лісничних площадках, і ми вже сьогодні слышимо і бачимо самі положительні результати в цьому. Робота з наведення порядку в обліку газу продовжуватиметься і в майбутньому, зазначив начальник управління Володимир Марин. І додав, більше 20 кілометрів газопроводів будуються щорічно, а на реконструкцію та відновлення газових мереж витрачається близько мільйона гривень. Велику увагу в міськгазі приділяють і охороні праці. За останні роки на підприємстві не зареєстровано жодного випадку травмування. А серед 19 обласних управлінь Красноармійське стабільно займає 5-6 місце. У майбутньому тут планують розширити роботи з газифікації поблизу Димитрова, Добропілля та Новогородського. Изготовлена проектно-сметная документация, определен подрядчик. Но все заключается в отсутствии на сегодняшний день денежных средств. Я думаю, что этот барьер будет преодолен. И мы начнем серьезно заниматься строительством и развитием газовых систем в городе Новогородовка. З нагоди професійного свята та дня народження підприємства, яке відзначатимуть 14 вересня, керівник управління в урочистій обстановці привітав колектив. Желаю всім успіху, удачі, сімейного благополуччя. Естественно, побольше зарплаты, которую мы с вами все ожидаем. Я думаю, что она не за горами. Вот. Повышение обязательно будет. Кращих працівників було нагороджено нагрудними знаками, грамотами та подяками. Завершилося свято концертом, який подарували творчі колективи району.